Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. День перемоги в Придністрові. Шануємо, пам'ятаємо, вклоняємось. Музичні полуторки привітали ветеранів по всій країні. Історія невідомого танкіста. У Бутучанах оновили пам'ятник солдату. Країна легенд, молодіжний парламент ЗНФ, дивовижний фінал 4-го сезону. Рибниця – меморіал слави. 9 травня з ветеранів у строю лише Пилип Олов'ягін. Йому 100 років. Квіти до вічного вогню поклав сам. Портрети інших фронтовиків принесли їхні рідні. Батько Тетяни Левченко воював у складі 3-го Українського фронту. Іван Трохимович звільняв Рибницю. А потім він був поранений у Яйсько-Кишинівській операції. Коли я вже одружилася в Рибниці, він приїхав сюди. Ми їздили по всіх тих місцях, де він був, і згадував усіх своїх друзів. Було дуже боляче. Були тут страшні бої, і він говорить те, що написано, що 30 березня звільнили Рибницю. Це за документацією, так взагалі бої ще тривали. Він мав багато орденів та медалей. Головне, щоб не було війни. А це до Добосари. На Майдані Перемоги сотні містян. У роки війни на різних фронтах загинуло майже 3 тисячі добосарців. Сьогодні їхні портрети несуть діти, онуки. Це мій дідусь. Це мій дідусь. Молодий, вродливий, пішов на фронт захищати нашу батьківщину, щоб ми жили у наші дні. Загинув він у 31 рік. Я вважаю своїм обов'язком вийти зі своїм дідусем, що ми пам'ятаємо, що ми пишаємося. На меморіал прийшла сім'я героя Радянського Союзу Івана Федосова. Він воював під Сталінградом, був командиром саперного осередку. Звання отримав за взяття Кенігсберга. Після війни жив і працював у Добосарах. Його поховали на кургані воїнської слави. А його ім'ям назвали вулицю, школу та музей у Калінінграді. У Добосарах на меморіалі слави його погруддя. Героя йому дали у 45-му році за визволення міста Кенігсберг. Проходи у мінних полях робив, взяв дзот. Коли він закінчив війну, він приїхав до нас працювати водієм. Для мене День перемоги – це дуже велике свято. Герої врятували нашу країну, і завдяки їм ми живемо. На честь діда ми назвали правнука, нашого сина Івана. Пам'ятаємо його, святкуємо День перемоги. Алла Лисенко на меморіал у Слободзеї прийшла з двома портретами прадідів. Звільняли край від окупації. Це дідусь мого чоловіка Кіріяк Захар Васильович. Прийшов усю війну, брав участь у Яйсько-Кишинівській операції, у визволенні нашого краю. А це мій прадідусь Звягінцев Олексій Єгорович, теж прийшов усю війну. Дійшов до Відня, працював зв'язківцем. Цей день дуже важливий для мене, він змалку був улюбленим святом. І таких історій тисячі. Портрети героїв Великої Вітчизняної у руках школярів. І ми дуже гордимося, що зараз ми можемо нести їх фотографії. Ми дуже пишаємося, що зараз ми можемо нести їхні світлини, що можемо жити на нашій землі. Війни немає, мирне небо. Ми дуже пишаємося за наших предків, прадідусів, дідусів. Дуже любимо, сумуємо і дякуємо за перемогу. Квіти до меморіалів слави поклали у всіх містах та селах Придністров'я. Бендери. Військова полуторка приїхала до ветерана Великої Вітчизняної війни Георгія Панова. Йому 97 років. На фронт пішов у 44-му, тоді лише закінчив 9 клас. Служив у винищувальному авіаполку. Радий завжди бути з вами. Мені вже багато років, але я живу з почуттями до кожного, хто тут присутній. Щастя вам, доброго здоров'я. Агіт бригада у Бендерах їздила до ветеранів. Їх у місті залишилося 4. У дворах фронтовиків збиралися сусіди. Разом співали улюблені пісні.
Слободзейському районі полуторка у Чобручах у ветерана Василя Кузенка. Щороку зустрічає артистів, разом співають. На літом на розсвіті заглянув сусідній сад. Коли почалася війна, Василеві Кузенко було 16. Служив у ППО на Ленінградському фронті. Перемогу зустрів у Прибалтиці. Зустрічали у місті Пярну на березі Прибалтики. Ми звільнили Естонію. Війська німецькі вийшли повністю вже з Естонії. Вийшов старшина із землянки і сказав: «Товариші, щойно зателефонували, війна закінчилася». А це вже Слободзея. У місті відвідували в'язні фашизму. У Велику Вітчизняну Віра Ювченко із сім'єю жила у Смоленській області. У 43-му – концтабір. У нас війна забрала багато здоров'я. Часто хворіли. У Німеччині таборів було понад 1000. Гнали всіх. Потрібна була робоча сила. Сьогодні я всю ніч сиділа зі сльозами, згадувала все. До Босари для Лідії Молдованової співали «Катюшу». Вона слухала її з будинку. Далі артисти їдуть до ветерана Великої Вітчизняної Володимира Зайчука. Його улюблена пісня про водія. Був і концерт для ветерана Володимира Костенка. Він брав участь у Корсунь Шевченківській операції. Рибниця. Привітання приймає ветеран Олов'ягін. Пилип Сафронович воював на Калінінградському фронті. Був поранений під Великими Луками. Звільняв Польщу. Перемогу зустрів під Одесою. День перемоги – це радість, бо фашистів вигнали ми. Ми вигнали фашистів із нашої землі. Нема чого їм тут робити. Нічого їм тут робити. Я зустріла славна фронтова сім'я. А це ветеран Іван Драненко. У День перемоги підспівує артистам. Говорить, на фронті пісні допомагали. Іван Петрович родом із Одеси. На Західній Україні конвоював німецьких військовополонених. Згадує, як у Чернівцях зустрічали перемогу. І кидали шапки вгору, і танцювали, і співали, все було. А в Тирасполі з концертами вперше їздили артисти драмтеатру. Співали воєнні пісні. От тут я. Війна почалась в 41-му році. Війна почалася у 41-му. Ви знаєте, відразу все змінилося у селі. Люди стали боятися один одного і сказати щось один одному вже ніхто ні з ким не вів жодних переговорів. Просто жили кожен по собі. Коли розпочалася війна, Надії Соляренко було 14 років. Жила у селі Ордеш під Вітебськом у Білорусі. Сім'я багатодітна, п'ятеро дітей. 1943-го до села прийшли фашисти. Людей виганяли в полон. Сім'ї розлучали. Надію відправили до концтабору. Вже о 12 годині ми були привезені на місце нашої роботи – копати траншеї. Там і лопати, і сокири, кирки. І нас розставили і вказали – копати. Працювали по 12 годин на день, рили окопи за будь-якої погоди – зранку до вечора. Полонених годували тільки ввечері, а хліб давали один раз на 3 дні. Давали на три дні ось таку булочку хліба, ось такої невеликої висоти. І ось я її ділила на 3 частини по шматочку. І цю частину ще ділила на 3 частини. Щоб коли гнали на роботу нас не годували, а тільки ставили відро завареною кипячаною водою з травою і листям з лісу. Холод, голод, одяг у в'язнів лише літній. Надя захворіла на тиф, але продовжувала працювати. Її навчили новому ремеслу – точити сокири та пили. У червні концтабір потрапив під обстріл. І тут уже побігли хто куди, не дивляться ні на вартових, ні на кого. І ось ми вирвалися з цього табору, і німці розбіглися, і ми розбіглися. Ми пішли вглиб лісу і сховалися.
А ввечері ми викопали собі таку траншею, перекрили ялиновими гілками і сховалися, і сидимо там, щоб нас не знайшли. Вранці на світанку все-таки ми вилізли ями, пішли у розвідку і натрапили на нашу розвідку військових. Ми потрапили до своїх, і потім моя робота закінчилася. У червні 44-го війна для Надії Соляренко закінчилася. У рідному селі залишилися бліндажі, жодного житлового будинку. Вона обрала собі землянку і чекала на рідних. Вірила, що її сім'я жива. Через якийсь час додому повернувся старший брат Петро, а потім і решта. Уся сім'я вижила. Село Ботучани. На сільському цвинтарі маленький пам'ятник з великою історією. У березні 44-го жителька села Віра Грицько знайшла на полі загиблого танкіста. Документів у нього не було. Жінка принесла додому та поховала за всіма православними традиціями. Віра Грицькола усе життя доглядала могилу солдата, її поховали поруч із героєм. Цю історію місцеві розповіли на зустрічі із президентом. Вадим Красносельський доручив увічнити пам'ять героя. Ми вважаємо, що це великий людський подвиг, доброта душі та материнський інстинкт. Не було дітей. Потім взяла з інтернату доньку. Вона 42-го року. І навіть з мамою моєю навчалася в одному класі. Але її зараз теж немає в живих. Колись вона проживала в Рибниці. Приїжджала сюди на цю могилу, доглядала. У дитячому садку ми сюди приходили на свято 9 травня практично щороку. Згадували загиблих на війні героїв. Як на мене, це досить важлива подія для кожного з нас. Ми маємо пам'ятати історію нашу, тих полеглих героїв, які захищали батьківщину. Зворушлива історія Віри Грицькол та невідомого танкіста стала місцевою легендою. Тепер школярі нестимуть квіти до нового пам'ятника. Бендери, площа біля будинку культури Ткаченка. Напередодні тут прийшов караоке-концерт. Співали пісні воєнних років, лунали мелодії з фільмів про Велику Вітчизняну. Виступали непрофесійні артисти. На сцені – любителі. Педагоги, школярі, програмісти, юристи і не лише. Головне – заспівати від душі. Тираспольчанин Тигран Алкін – наймолодший учасник караоке-концерту. Йому 12. Співає пісню Висоцького «Він не повернувся з бою». Виступає в гімнастерці, яку йому перешили з військової форми прадіда. Я коли співаю пісні про Велику Вітчизняну війну, одразу переживаю ці емоції. Мені часто про неї розповідали, як там гинули люди. Я багато книг про війну читав. Я люблю співати патріотичні пісні, тому що вони про народ, про любов до нього, до самої батьківщини. Андрій Мельник у 92-му захищав Придністров'я, а у Велику Вітчизняну воював його дід. Мій дід, на честь якого мене назвали Андрієм, він воював, був кулеметником. Перший номер на українському фронті в районі Бугу. Був поранений, нагороджений медаллю за відвагу. Я з дитинства люблю співати, складаю вірші, навіть пісні вигадую. Журавлі, з чого починається батьківщина, Катюша, Смуглянка. Співали учасники концерту та глядачі. Враження незабутні. Пісні треба пам'ятати, їх неможливо забути. Це чудово. Душа співає, емоції переповнюють, сльози ллються. Немає слів, щоб висловити свої враження. Це просто дивовижно. Караоке-концерти відбулися й в інших містах – Слобозеї, Григоріополі та Рибниці. Добрий вечір. Доброго вечора. Це країна легенд і це фінал. Те, що ми чекаємо щороку, і це завжди відбувається. Фінал четвертого сезону. Емоції на межі. За столами віце-чемпіони минулого року ЗНФ та дивовижний молодіжний парламент. Вони боротимуться за кубок уперше. Хто стане переможцем, дізнаємося вже завтра. Стартуємо о 20:40. Тактика на гру сьогодні була дізнатися якнайбільше. Тільки позитив. Бачити у всьому плюси, дізнаватися щось нове і виглядати гідно. 4 роки ми з вами, ви з нами. Пізнаємо Придністров'я, дізнаємося про щось нове, якісь цікаві факти, вивчаємо історію разом і, найголовніше, робимо це цікаво. Перед початком буде капітанська битва поглядів. У разі нечиї вона визначить переможця. Напряження.
Мне кажется, это никогда не закончится. Остановите эту пытку. Передбачити результат неможливо. За столами фіналістів – спекотні суперечки. Буде азартна боротьба за головний приз та гра з глядачами. У залі – гравці інших команд та запрошені гості. Фінал захопить усіх. Відомі особи, визначні місця та дати, факти про Придністров'я. Усього 10 питань. Один із братів приобрел узнаваємі черти Пушкіна. А чиї черти получив второй брат? Подарунки та призи найкращим знавцям цього разу їх визначають самі учасники команд таємним голосуванням. Яскраве завершення вечора – концерт Лонжерона. Радість перемоги та гіркота поразки. Хто забере кубок цього сезону – ЗНФ чи молодіжний парламент? Вже стане відомо завтра. Країна легенд. Фінал. 11 травня 20:40. Це буде грандіозно. «Діти війни» – нова виставка у дитячій художній школі Фойницького. Тут працює 15 авторів – художники з Придністров'я, України та Гагаузії. 15 років тому пішов у інший світ. Повеселці в небо. Наш найкращий друг Микола Миколайович Стасішин. Розвісив свою першу персональну виставку в Придністровському державному музеї. Він на ній так і не побував. І це була, мабуть, перша персональна виставка митця, якого немає з нами. І на згадку про нього ми зробили проєкт «Пам'яті художників, які пішли з життя». Радуниця пам'яті художників. Це похідне слово від двох слів – і веселка, і радість. Тому що ми радіємо, що зустрічаємось з нашими друзями, радіємо, що ми знову увійшли до їхнього світу. Їх немає, але вони залишили тут, на нашій землі, частинку себе. Картини батька Юрія, Івана Салка, теж тут. Коли почалася війна, художнику було 5 років. Особливе місце у його творчості зайняла військова тематика. Це журавлина пісня. На полотні радянські солдати. В одного поранення, а в небі літають журавлі. Ми тільки зайшли, я побачила церкву, бані, так цікаво горять. Вони дуже барвисті, здалеку привертають увагу, і мені взагалі близька манера реалізму. Я ще віддаю перевагу абстрактним роботам. Наприклад, ті ж вази з квітами добре виглядали в інтер'єрі. Відчувається творче рішення кожного автора, їхня особливість, їхній стиль дуже впізнаваний. Усього на виставці 55 картин. Серед авторів – Фойницький, Постойкін, Городенко і не лише. Живопис, іконопис, натюрморти та портрети – різні жанри. Виставка до 26 травня. І на завершення до головної спортивної теми цього тижня – Кубок Європи «Соки». На Лайзвор-арені та на Першому Придністровському триває марафон крутих матчів. Сьогодні о 21:45, одразу після питання дня, на нашому каналі трансляція третього матчу збірної Молдови на турнірі. За вихід у наступний етап боротиметься із Грузією. У складі збірної Молдови футболіст зі Слободзеї Вадим Кричмар. Тож дивимося та підтримуємо. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Чекаємо на зустріч у вівторок о 17:30 на Першому Придністровському.